Отже, з нами на зв'язку Дмитро Боярчук, виконавчий директор KC Україна. Вітаємо, пане Дмитре. Вітаю. Пане Дмитре, болюче питання сьогодні – це державний бюджет України. І це ми знаємо, що під час війни всі українці стали біднішими, і Україна стала біднішою. І от надходять щодня втішні новини про те, що Європейський Союз нам надає гранти, фактично безвідсоткові позики, надають нам Міжнародний валютний фонд. А скажіть, але в нас же ж є купа боргів, по яких Україна повинна платити. От, як ви думаєте, чи піде на це світові фінансові інституції, аби списати борги України? У нас дійсно є немаленькі борги, але, скажімо так, вони дозрівають до виплати більше, але левова частина не цього року. У нас є там певні виплати, якщо я правильно пам'ятаю, по суверенним боргам десь близько 2 мільярдів ми повинні виплатити, і вже, власне, значну частину виплатили до цього моменту. Тому тут питання, да? Тобто списують борги, коли ви їх не можете обслуговувати або ви їх не можете оплачувати. Дійсно, українська економіка дуже сильно вражена в даний конкретний момент. Так, нас перервався зв'язок, на жаль, зараз ми спробуємо його відлагодити. Ну, а питання фінансів, воно завжди важливе, а тим паче під час війни, тому що багато хто не може сьогодні знайти роботу і заробити собі на існування, і навіть людей, які в мирний час могли би поїхати на заробітки, скажімо, от зараз такої змоги немає. Ну, єдина змога для чоловіків є, це піти на фронт, захищати Україну. І ми знаємо, що військо сьогодні фінансується в першу чергу, але ми знаємо також, що не кожен може бути воїном, це по-перше, не кожен має стан здоров'я, який підходить для того, хоча я не кажу, кожен чоловік повинен захищати Україну, це однозначно. Ну і є жінки, є багато людей неповносправних, які могли би працювати, які просто не мають змоги знайти цю роботу. Тому питання дуже важливе, як я кажу, що наше завдання у цій війні – вижити, вистояти і перемогти. І саме для цього і створений наш проєкт, щоб допомагати, що ми завжди закликаємо українців, наших співвітчизників, друзів, волинян, допомагайте одне одному, допомагайте нужденним, допомагайте волонтерам, які працюють для фронту, допомагайте в першу чергу нашим Збройним силам України, тому що там наші найкращі захисники, це чоловіки наші і дівчата теж воюють. Головне, щоб не втомлювались допомагати, тому що на якомусь етапі дехто, я спостерігаю за роботою волонтерів, і вони так, у нас одні, вже які працювали, так, так і працюють. Так, я вже на зв'язок. Пане Дмитре, чи чуєте ви нас? Так, щось у нас зв'язком не дуже. Знову порушений зв'язок. І справді, є в цьому проблема, і власне проблема в чому? Якщо працюють підприємства, якщо працює економіка, якщо люди заробляють гроші, то вони можуть там десятину, умовно кажучи, віддавати на фронт і допомагати. І ми от сьогодні згадували про цей проєкт «Байрактарів», коли Сергій Притула буквально під своє ім'я, бо просто відомий і всі знають, що він не бреше, не краде, як деякі депутати постворювали собі фонди, імені фонди, для того, щоб піаритись на війні. Він ні слова ніколи не говорив про політику за оці 4 місяці. От. Чому? Тому що головне – це оборона України. І зараз піар не потрібний. От тільки лише через власну впізнаваність йому вдалося, буквально це українцям, нам всім вдалося за 3 дні зібрати на 4 байрактари понад 600 мільйонів гривень. Це фантастичні речі українці демонструють. Так, ми вже маємо зв'язок, на жаль, переривався. Пане Дмитре,
Чи можете продовжувати вашу думку? Так, власне, основна думка полягає в тому, що фактично у нас немає якихось великих виплат по боргам. Фактично, значна частина цих боргів – наші, можна сказати, суверенні борги. Тобто це борги перед МВФ, це також борги, які, знову ж таки, видавались під гарантії Сполучених Штатів. Тому тут, за великим рахунком, ми більше залежимо від доброї волі тих же ж кредиторів, які нам ці кошти надають. Зараз ситуація яка? Ми фактично живемо за рахунок, ну не майже повністю, але в значних обсягах за рахунок наших іноземних партнерів. Тобто нашими економічними потужностями ми не витягуємо усіх наших видатків. Я вже не говорю про видатки військові, да, тут ми всі слідкуємо за ситуацією. Це видатки і соціальні, і видатки на зарплати. Принаймні, та інформація, яка оприлюднюється, у нас щомісяця дефіцит бюджету близько 2-3 мільярдів доларів. Це шалений дефіцит. Да? Тобто це не, ми так не витримуємо. Да? Тобто це, ми фактично живемо на утриманні, значною частиною на утриманні саме наших іноземних партнерів. Тому тут, скажімо, нашого якогось бажання платити чи не платити, це ми не є в цьому самостійні. Да? Тому що ми можемо зараз оголосити, завтра оголосити, що ми не будемо сплачувати, а наші іноземні партнери не погодяться з цим, і ми від цього постраждаємо більше. Тому тут я вважаю, що абсолютно логічне те, що Мінфін чекає якоїсь пропозиції від наших кредиторів, від МВФ, Світового банку, Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Якщо вони будуть вважати, що цей борг варто переглянути, а саме зменшення, тому, да, тому що реструктуризація боргу це має самі різні форми. Це можна просто відсторочити платежі по відсоткам, відтермінувати оплату суми або списати частину цього боргу. Як вони це бачать, це, власне, це не наше бачення. Да. Це те, як вони це бачать. Тому що вони фактично платять за нас значну частину наших рахунків. Я би ось так прокоментував цю ситуацію. Пане Дмитре, якщо дозволите, раз зачепили питання фінансове, Національний банк підвищує ставку, відповідно, є коментарі, що, мовляв, хочеться, аби банки комерційні розпочали процес залучення коштів від населення. Ну, всі розуміють, бойові дії і таке інше. І була така надія, що, мовляв, банки комерційні, вони підвищать відсотки, скажімо, за вкладами, які населення теоретично могло би понести. Ну, тут можемо згадати ОВДП і так далі. Військові. Так от, саме цікаве, що ставка то підвищена, а комерційні банки ставки, відсотки, перепрошую, за залучені кошти залишили на довоєнному рівні. Як це можна пояснити? Ну, це не працює миттєво. Банки, розумієте, це бізнес. Да? Тобто, це структури, які намагаються якось заробляти гроші. Зараз яка ситуація? Позичати на відкритому ринку, ну, ви навряд чи будете, тому що ризики такі, ну, це підприємство повинно бути в дуже хорошій формі, щоб йому надавали кредити. Тобто, навіщо банкам залучати депозити і платити за це відсотки, якщо їм ці гроші особливо нема куди дівати? Вони їх можуть вкладати в депозитні сертифікати. У них і так непогана ліквідність у цих банків, і вони ці гроші вкладають в депозитні сертифікати, тобто фактично повертають їх назад Національному банку. Ставка облікова підвищувалася для того, щоб стимулювати Мінфін підвищити облікові ставки за облігаціями внутрішньої державної позики,
і цим самим зменшити обсяг необхідної емісії гривні. Тобто, коли збільшується відсоткова ставка по облігаціям внутрішньої державної позики, тоді банкам є зміст позичати державі ті кошти, які у них є, і тоді у них буде з'являтися зміст піднімати ставки по депозитам, тому що вони зможуть позичити ці кошти в бюджет. Ось так це працює. Зараз Мінфін ставки до недавнього часу пручався, не підвищував. Будемо бачити, як це буде розвиватись далі, тому що, після підняття облікової ставки у Мінфіна ще більш погіршилася ситуація із залученням коштів. Нацбанк надає, друкує кошти. Зрозуміло, що повністю припинити емісію в поточних умовах неможливо, але, як я казав на початку, що нам дають значну суму валют від іноземних партнерів, чи то гранти, чи то позики, і все механізм, він, можна сказати, є умовно до певної міри не настільки шкідливим. Тому що, наприклад, Нацбанк надрукував 30 мільярдів гривень. Якщо в цей же час зайшла валюта від іноземного партнера, кредитора чи у вигляді грантів на суму, в обсязі десь мільярд доларів, то ці кошти на міжбанку або якимись іншими механізмами вони один одного збалансували. Тобто валюта, яка була продана на міжбанку, і та гривня, яка була емітована, вона була нейтралізована, тобто ефект нейтральний. Але це не може так тривати вічно. Саме тому Нацбанк переконує Мінфін все-таки підвищувати облікові ставки. Це дозволить трошки понизити, зменшити тиск і на гривню, і інфляцію, і зробить все механізм перетікання коштів трошки більш здоровим. Не зовсім, тобто кредитування боргу це не є зовсім здоровий механізм, але принаймні не настільки поганий, як пряма безпосередньо настільки масштабна емісія гривні. Дякую, пане Дмитре. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що з нами на зв'язку був виконавчий директор КІС Україна Дмитро Боярчук. Спілкувалися ми і про державний борг України, і про справи фінансові в Україні, в країні, яка, нагадаю, воює в такому нерівному протистоянні з державою-окупантом Російською Федерацією. Слава Україні! Героям слава!